Друзі, привіт! Давайте хвилинку почекаємо на приєднання колег. Напишіть поки, будь ласка, у чати свої, щоб усі бажаючі подивитися прямий ефір, наш різдвяний завершальний прямий ефір у цьому році, щоб приєдналися до ефіру. Я сьогодні, бачите, вирішила до вас вийти у ефір у такому святковому вбранні. Напишіть, будь ласка, в чати, в кого залишилась ось така джерелійна шапочка. Тут, бачите, написано «Джерелія» такими блискітками. В кого є така теж вдома, в кого збереглася з наших попередніх колекцій попередніх років, пишіть у чаті. Поки ми ще всіх чекаємо. Поставте, будь ласка, лайки цьому ефіру, вподобайки, пальчик догори під цим. Так, ну що, мабуть, давайте починати. Що ж, я вітаю вас усіх на нашому підсумковому ефірі. Це наш завершальний ефір у 2024 році. Це для багатьох став рік нових досягнень та перемог. І, до речі, у 2024 році в нашій джерелійній родині стало на одного переможця автобонусу більше. Це рік також, який відкрив для багатьох партнерів нові статуси, нові сходинки, можливості для збільшення свого доходу, а також для клієнтів можливість користуватись якісним українським продуктом. І сьогодні ми підводимо підсумки 17-го періоду і знайомимося із новими пропозиціями 2025 року. Тож, хто ще не запросив, запросіть, будь ласка, зараз на ефір у своїх чатах учасників ваших структур на наш вебінар, ставте вподобайки цьому ефіру і пишіть коментарі, таким чином ми просуватимемо наш YouTube канал. Що ж, почнемо з підсумків 17-го періоду та, відповідно, нових статусів. Ми вітаємо наших консультантів, які вперше досягли статусу молодший менеджер. Ми віримо в те, що наші молодші менеджери вже прописали свій план проходження сходинок маркетинг-плану. Як вони будуть цього досягати, їх наставники також будуть, звісно, допомагати. А зараз ми вітаємо Ілля Хамаза, Валерія Пісна, Кітті Жабо. Та вітаємо наших нових менеджерів. Це Тетяна Дячун, Валерія Пісна. Ми впевнені, що ви також підготувалися до нового 25-го року. Тож приймайте від нас та ваших колег щирі вітання. А ми зараз перейдемо до привітань наших топ-10 директорів. У кого за підсумками 17-го періоду найбільший груповий оборот, найбільша кількість гранд-менеджерів у першому рівні та найбільша сума групових оборотів гранд-менеджерів першого рівня. Давайте дивитися. Отже, 10-та сходинка Олена Гупало, 9-те місце Оксана Гріцан, 8-ме місце Олена Кравчук. На 7-му місці Оксана Блищенко. 6-ту сходинку посідає Наталія Хруль. На 5-му місці Марина Гонтаренко. 4-те місце Іванна Дорош. 3-те місце Христина Галяс. На 2-му місці Ірина Лабутіна. І лідирує Олена Філатова. Що ж, вітаємо іще раз усі наші нові статуси. Вітаємо наших кращих директорів за підсумками 17-го періоду. І ми переходимо далі до результатів по програмах та до нових програм 2025 року. Всі запросили своїх партнерів, будь ласка, уважно, щоб усі почули нові програми першими. Тільки таким чином, тільки першими засвоївши нові умови програм, ваші структури зможуть стартувати у 2025 році впевнено і вже з перемогами. Так, а почнемо ми з підсумків програм, які вже завершилися. Це перша програма – це «Ритуали краси».
Отже, за підсумками програми ми маємо 132 переможці. Друзі, вітаємо вас усіх з перемогою. Ви пройшли усі 3 кроки, і тепер на вас чекає подарунок. Це ось така класна брендована пов'язка Skin Lab та новинка серії Skin Lab Brilliance – це ензимна пудра. Далі про неї ще поговоримо. Подарунок буде нарахований на початку січня, друзі, орієнтовно це 3 січня. Тож, чекаємо з нетерпінням на наші подаруночки. Наступна програма, яка завершується в першому періоді, це програма «Теплі обійми». І за підсумками 17-го періоду маємо 74 учасники. Друзі, перший період тут завершальний, і ми б дуже хотіли бачити вас усіх серед переможців. Акції та програми в першому періоді у нас точно будуть цікавими для всіх клієнтів та консультантів, тож не зволікайте, включайтесь у виконання, щоб виконати умови в першому періоді. А зараз у нас привітання, бо в нас є вже один переможець по цій програмі. Ви пам'ятаєте, що як тільки учасник виконує, він може не 4 періоди виконувати умови, а швидше. Тобто у нас за підсумками 3 періодів дії програми вже є переможець. І ним стала Наталія Герасимчук. Наталія, вітаємо вас з перемогою, бажаємо подальших перемог як у виконанні програм, так і в досягнення нових і нових сходинок маркетинг-плану. А я нагадаю, що за виконання умов програми «Теплі обійми» кожен переможець отримує стильну піжаму з логотипом Джерелія. Що ж, ми заговорили за новачків, тож за підсумками 17-го періоду ми маємо 151 активного новачка. Із них 42 ВІП-клієнти, які пройшли перший крок стартової програми своєї, це клієнтська вигода, та 44 консультанти виконали перший крок лідерської стартової програми. Що ж, вітаємо новачків, які виконали свої перші кроки, і нагадуємо, наставники, будь ласка, контролюйте, нагадуйте про 2-й, 3-й, 4-й крок стартової програми і нагадуйте про те, щоб ваші переможці перших кроків забирали свої подарунки. І не тільки перших. Так? Так, програми для новачків завершили свою дію у 17-му періоді, а нові умови по програмах ви дізнаєтесь вже через кілька хвилин. Ми з вами поки що йдемо далі. І наша наступна програма – це крок до зростання. Виконуючи умови, тут наші учасники можуть отримувати додаткову премію до своєї об'ємної винагороди. Загальна сума премій по цих кроках усіх складає орієнтовно, це може бути більше, це може бути трохи менше, але в середньому це 9 тисяч гривень. І ми сьогодні вітаємо переможця на статусі менеджер, це Марченко Наталія. Вітаємо вас, Наталю, ви впевнено взяли такий хід у нашому маркетинг-плані, так, у вас послідовно йде статус за статусом, і я впевнена, що і в першому періоді 25-го року ми будемо вас вітати з новим статусом, з наступним статусом по маркетинг-плану. Вітаємо вас, вітаємо вашого наставника Оксану Блищенко. Оксану Блищик. Друзі, крок до зростання залишається в нас на 2025 рік. Вона буде діяти з 1 по 5 період 2025 року. Період приєднання тут до 4 періоду 2025 року. Тому доносьте, будь ласка, до своїх новачків, до своїх структур про умови та вигоди цієї програми. Так, а також ми зробили тут невелике доповнення, а саме на статусі грант-менеджер. Отже, одразу після виконання умов на премію повтори ще 3 рази поспіль статус грант-менеджера або вище і отримай у подарунок фотосесію. Як вам таке доповнення, друзі?
Тобто, да, всього разом 5 разів. 2 рази на премію, вийшов, повторив, отримав премію. Ще 3 рази поспіль, гранд-менеджер чи вище, і учасник отримає, окрім премії, ще отримує фотосесію у подарунок, друзі. Як на мене, це дуже мотивуюче доповнення, тож чекаємо нових гранд-менеджерів на цьому статусі. Виконуйте умови і отримайте в подарунок годинну фотосесію. Наступна наша програма «Панський клуб». Вона вже закінчила свою дію, але ми впевнені, що нові умови по програмі вас також порадують. Але за умовами нашої програми «Пан» у 2024 році, по завершенню 4-го кварталу у нас є топ-3 переможці у 3 категоріях. Це оселя, бади та догляд за обличчям. І я нагадаю, що за підсумками 4-го кварталу переможці отримують у подарунок аромат у металевому флаконі. Отже, топ-3 продавці бадів: Чудік Тетяна, Фекета Рожа та Богдан Тетяна. Топ-3 продавці догляду за обличчям: Павлова Віта, Черменєва Вікторія, Колодійчук Наталя. І найкращі 3 продавці товарів серії «Оселя» – це Черменєва Вікторія, Телбіш Кіті та Буричка Надія. Ми вітаємо наших учасників, які були у 2024 році у програмі «Пан». А особливо вітаємо наших найкращих продавців у 3 категоріях. Також хочу нагадати, що на нових учасників, які приєдналися до панського клубу у 4-му кварталі, тобто з 13 по 17 період, і хоча б раз отримували кешбек по панському клубу, чекає також розіграш подарунків. Учасники розіграшу: Пісна Валерія, Черебетіна, Беата Муранчик, Барановська Алла, Шевченко Варвара, Ліщук Ольга, Марченко Наталя, Онищенко Галина, Юревич Ірина, Орлюк Катерина, Грицин Тарас, Васильєна Ріта, Тищенко Маріанна та Скрипник Лариса. Так, ось такий подарунок чекатиме нашого переможця. Тож, давайте побачимо, хто отримує цей прекрасний подарунок. Також закінчила свою дію програма винагороди. Друзі, монети можна, подаруночки можна забрати до 8-го періоду включно. Тож обирайте, будь ласка, з нашого списку подарунків, які вам до вподоби, та обмінюйте свої монетки на них. Ідемо далі. Друзі, 17-й період був також останнім і для програми «Новорічна банка». Я хочу сказати, що змагання були дуже запеклими, особливо останній увесь період, але особливо останні дні. Настільки була напружена атмосфера, то один учасник виривався на перше місце, то інший учасник. Боротьба справді була дуже цікавою. Кожна з команд насправді достойна подяки і похвали. Дякуємо вам за активну участь у цій програмі, бо вона насправді була націлена на багато параметрів, які відображають активність, проактивність ваших структур та, звісно, команда-переможець величезні молодці. Всі учасники, які боролися, всі великі молодці. Дякуємо вам.
Але ж за умовами все-таки одна команда отримує командну фотосесію у подарунок. І ми бурхливими оплесками зараз вітаємо команду переможця. Вітайте у чаті вогниками, сердечками. Так, це команда Іванни Дорош. Структура Іванни Дорош опинилася на першому місці, виборола перше місце у командному заліку новорічної банки. Іванко, ми вітаємо тебе та твою команду з перемогою. Бажаємо натхнення, наполегливості та командного духу у твоїй структурі. І, звісно, це все і привело до такого блискучого результату. Вітаємо ще раз. Друзі, ми зараз переходимо з вами вже до програм 2025 року. І починаємо ми з стартової програми для нових консультантів. Отже, це лідерський старт, але вже з першого періоду 2025 року у нас оновлені умови. Тож, приєднатися можна до програми з 1 по 4 період включно. Період дії з 1 по 5. Учасники – це всі нові консультанти, які оплатили свої перші замовлення з 1 по 4 період. Як тільки консультант у нас реєструється, ми йому нараховуємо 2 пробники на вибір компанії, які можна забрати із наступним замовленням. Далі, ідемо далі. Перший період співпраці треба зробити від 20 балів особистого обсягу і в наступному періоді із замовленням забрати в подарунок набір. Це шампунь та маска Hair System. У другому періоді співпраці треба зробити особистий обсяг від 30 бонусних балів і отримати в подарунок знову набір. Це універсальний засіб для кухні, а також концентрат, біоконцентрат для миття посуду. І в третьому періоді співпраці, зробивши особистий обсяг від 40 бонусних балів, переможець у наступному періоді забирає із замовленням на вибір або очищення серії Skin Lab, будь-яке з 3 лінійок, або 2 аромати у пластиковому упакуванні. Як вам подарунки? Друзі, це все 3 періоди співпраці у нашій оновленій стартовій програмі. Перший, другий та третій. І особистий обсяг наростаючий. 20 балів, 30 балів та 40 балів у третьому періоді співпраці. Але це ще не все. Ми вирішили зробити доповнення для програми нових консультантів. І амбітні нові консультанти зможуть іще взяти участь, приєднатися до програми «Мій перший крок». Отже, що тут треба зробити? Якщо ваш новачок, консультант у першому періоді співпраці робить не лише 20 балів особистого обсягу накопичувально за період, а робить 50 балів, він додатково ще отримує набір пробників Skin Lab. Якщо в другому періоді співпраці ваш новачок робить 20 балів, не менше 20 балів, так, бо для своєї стартової він має робити 30, але як мінімум 20 балів, а також приводить 2 нових активних консультантів у першу лінію, які також заходять до стартової програми, іншими словами, також роблять мінімум 20 бонусних балів особистого обсягу. Такий ваш новачок отримує набір рекрутингових карт. І в третьому періоді співпраці новачок, зробивши не менше 20 бонусних балів і провівши б'юті-бранч або арома-бранч, так як у нас було в новорічній банці, так, він отримує ще подарункову карту на 250 гривень. І вже зможе обрати будь-який подарунок із нашого асортименту за цей номінал. І для всіх учасників, які виконають всі 3 кроки, перший, другий та третій, ми пропонуємо ще додатковий подарунок – це чашка від Джерелі, для того, щоб чаювання було таким же приємним, як отримання подарунків. Тож, будь ласка, запрошуйте своїх нових консультантів не лише для проходження лідерського старту, а і для
паралельного проходження «Мій перший крок». Програми «Мій перший крок». Додаткові подарунки очікуватимуть на таких амбітних новачків. Йдемо далі. Наступна наша програма для наших VIP-клієнтів. Вона діятиме, друзі, протягом 2025 року, до 17-го періоду включно. Що тут? Тут також при реєстрації VIP-клієнтом ми пропонуємо 2 пробники на вибір компаній, які також можна забрати із своїм першим замовленням. Далі, що ми пропонуємо усім без виключення VIP-клієнтам? Це кешбек 5% на всі замовлення. Усім це я маю на увазі як VIP-клієнтам, які реєструватимуться з 2025 року, так і всім зареєстрованим і активним раніше. Так? Тобто всі VIP-клієнти компанії Джерелія отримують 5% кешбеку за всі замовлення. Але це ж не все. Також за всі замовлення на суму від 1200 гривень після знижки консультанта в наступному вже замовленні VIP-клієнт може отримати подарунок зі списку. Зараз на слайді ви бачите еквівалент у інших валютах. Тож, також ставте, будь ласка, свої реакції у чаті, як вам така оновлена програма для VIP-клієнтів. Отже, нагадую, всім VIP-клієнтам при реєстрації 2 пробнички на вибір компанії. Далі, абсолютно всі VIP-клієнти отримують кешбек 5%, а також всі VIP-клієнти, абсолютно всі VIP-клієнти отримують за замовлення від 1200 гривень або еквіваленту валюті подарунок зі списку. Ось так компанія Джерелія любить своїх клієнтів. Добре, про новачків поговорили. Далі переходимо до рекрутингу. У нас зараз продовжує діяти завершальний період програми «Теплі обійми», а також підключається ще одна рекрутингова програма. Називається вона «Рекрутуй на SkinLab». Я думаю, що багато хто пам'ятає її, вона буде діяти у першому кварталі з 1 по 4 періоди. Отже, що треба зробити? Це програма для наставників. Так? Якщо ваш новачок у своєму першому періоді співпраці має 2 та більше одиниці SkinLab, або ж хоча б один набір SkinLab в одному замовленні, так? Тобто в одному замовленні має бути або 2 одиниці SkinLab, або ж може бути набір SkinLab, то ви, як наставник, отримуєте кешбек від суми, сплаченої за товари з лінійок SkinLab. Якщо ваш новачок консультант, ви маєте 15% від суми за SkinLab. Якщо ваш новачок VIP-клієнт, ви маєте 5% від суми, сплаченої за SkinLab. Пам'ятаєте такі умови, да? Я, до речі, пам'ятаю, що ця програма дуже непогано спрацювала, тому ми очікуємо, що в першому кварталі наставники ви також будете реєструвати і пропонувати своїм новачкам обирати саме SkinLab у замовленнях першого періоду співпраці. Тож, будь ласка, беріть в роботу, дуже дійсно цікава програма. І в нас ще тут є додаткова умова, друзі. Ті учасники, тобто наставники, у яких за період з 1 по 4 будуть мати від 2 таких новачків по рекрутинговій програмі «Рекрутуй на SkinLab», ці наставники будуть брати участь у розіграші ось таких подарунків. Так, бачу ваші вогники, але ж це ще не все. Я говорила, що по програмі «Панський клуб» ми переходимо до продавців. Я говорила, що «Панський клуб» завершує вже свою дію. І зараз переходимо до програми для наших продавців, для тих людей, хто вміє і знає, як продавати, і робить це дуже добре. Отже, презентуємо програму «Про 100».
Приєднатися до неї можна з 1 по 8 період включно. І давайте по порядку будемо розбиратись з умовами. Слухаємо уважно. Отже, учасники цієї програми – це консультанти, які виконали умови на приєднання. Що тут треба робити? Треба робити по 100 балів особистого обсягу за період і більше. Отже, учасники автоматично до програми з першого періоду заходять ті учасники панського клубу, які з 15 по 17 період принаймні 2 рази, 2 або більше, отримували кешбек. Отже, беремо 3 періоди – 15, 16 і 17. Якщо ви або ваші партнери принаймні 2 рази за ці періоди мали кешбек по панському клубу, то такі учасники автоматично приєднуються до програми про 100, починаючи вже з першого періоду. Йдемо далі. Консультанти, які не отримували з 15 по 17 мінімум 2 рази кешбек, або ті, які планують приєднатися до програми консультанти. Так? Що потрібно зробити для приєднання до цієї програми? Потрібно 2 періоди поспіль робити особистий обсяг по 100 балів. Це як вхідний квиток. Так? Тобто, якщо ви не в попередній групі, ви автоматично не приєдналися, то вам потрібно 2 періоди поспіль робити по 100 балів. Наприклад, перший і другий я роблю по 100 балів, і тоді, починаючи з 3-го періоду, якщо я робитиму 100 балів і більше, я отримуватиму вже кешбек. Або я перший період десь там проспала, не була активною, не було в мене 100 балів, тоді я роблю 2-й і 3-й періоди по 100 балів, приєднуюся до програми з 3-го періоду, і якщо в 3-му періоді я вже роблю 100 балів, то я з них отримую кешбек. Так, що отримують учасники програми? Увага! Кешбек за особистий обсяг від 100 до 150 бонусних балів кешбек становить 4%. Якщо ваш особистий обсяг за період становить більше, ніж 150 бонусних балів, 180, 200, 600 і так далі, то ви отримуєте 4% від 150 балів плюс 10% від суми ОО, що перевищує 150 балів. Це зрозуміло, так? Тобто, якщо ви маєте 200 балів, то ви отримуєте 4% від 150 плюс 10% від 50. І так далі. Ви можете розраховувати, відповідно, свій дохід. Так. Далі, друзі, увага. Тут увага. У періоді, коли учасник не виконує 100 балів, тобто він був учасником, він робив по 100 балів, отримував кешбек, а потім щось трапилося, його особистий обсяг менше, ніж 100 балів, такий учасник припиняє участь у програмі. Але до неї можна повернутися. Якщо участь була припинена на 1 період, то для повернення в програму учасник має виконати або ж 1 період 200 балів, або ж 2 періоди поспіль від 100 балів. Якщо участь була припинена на 2 і більше періодів, наприклад, я автоматично попала до пану, в 1-му, 2-му, 3-му робила по 100 балів, отримувала кешбек, потім 3-й, 4-й, 5-й періоди в мене щось там не складалося з продажами, я припинила участь у програмі. Тоді для повернення у програму мені потрібно робити по 100 балів 2 періоди поспіль. Отже, якщо участь припинена на 2 чи більше періодів, потрібно робити 2 періоди по 100 балів. Після того, як це умови на повернення. Після того, як ці умови на повернення виконані, вже з наступного періоду учасник, виконуючи особистий обсяг від 100 балів, знову повертається до участі в програмі і вже отримує з них кешбек.
Тобто, якщо я припиняла участь на 3 періоди, потім я роблю, наприклад, у 6-му періоді 100 балів, у 7-му періоді 100 балів, я знову заходжу до програми, я поновлююся у програмі. Ці 2 періоди я кешбек не отримувала. Я їх виконувала для того, щоб повернутися в програму. І тоді вже у 8-му періоді, якщо я виконую 100 балів, то я отримую вже з них кешбек. Зрозуміло тут? Будь ласка, будьте уважними, всі умови, ви знаєте, завжди можна побачити, знайти на сайті. Якщо щось не зрозуміло, ви завжди можете звернутися на супорт, до мене, до Олени, і завжди отримуєте допомогу, як кажуть. Але іще додатково, за підсумками кожного кварталу для учасників програми, які мінімум 2 рази отримували за квартал кешбек, у першому періоді наступного кварталу буде доступна спеціальна акційна пропозиція. Тож ми заохочуємо таким чином вас бути постійними у своїх продажах, і для вас буде ще цікава пропозиція. Так, ось така у нас програма для продавців, друзі, просто. А зараз ми йдемо далі. Нашу зиму ми вирішили зробити активною і розпочинаємо програму «Активна зима». Період приєднання тут лише перший, друзі, лише зараз, в цьому періоді, в першому періоді можна приєднатися. Програма буде діяти 2 періоди, перший і другий. В ній можуть брати участь як консультанти, так і віп-клієнти, робити по 70 балів особистого обсягу накопичувально за період у першому та другому періоді, і тоді в третьому періоді учасник отримає подарунок. Це аромат на вибір із лінійки із металевим флаконом. Ось така чудова пропозиція в нас. Активна зима. Так, а ми впевнені, що і наступна програма вас порадує, тому що зараз буде цікаво. Подорожі командою, ну, що тут може бути краще? А подорожі Україною – це завжди, друзі, відкриття. Адже кожен регіон, він унікальний, так? І ховає в собі такі скарби як природи, так і традицій, які дуже цікаво завжди досліджувати. Тож, подорожуючи Україною, ми відкриваємо завжди для себе нові місця і занурюємося у власну історію, власні традиції і отримуємо, звичайно, незабутні враження. Тож, ми пропонуємо наступну програму «Приростай та відпочивай». Вона буде діяти у першому кварталі. Приєднатися можна з 1 по 4 період. Отже, хто тут учасники? Друзі, тут також дуже уважно. Програма нова, умови нові, тому завжди перші рази дуже уважно слухаємо умови програми, для того, щоб можна було включитися одразу. Отже, хто тут бере участь? Участь беруть грант-менеджери, які у 2024 році мали статус від грант-менеджера і вище, так? Тобто грант-менеджери і директори не менше 10 разів із 17. Тобто за підсумками 10 як мінімум періодів консультант був у статусі чи грант-менеджер, чи директор. Так, умови. Прирости у сумарним товарооборотом за періоди з 1 по 4 до сумарного товарообороту за періоди з 14 по 7 2024 року на. І отут на який відсоток залежить від вашого середнього товарообороту за період із 14 по 17 періоди. Ось який у вас середній товарооборот до наступного учасника програми був з 14 по 17 період. Від цієї суми, від цього товарообороту буде залежати відсоток, на який вам потрібно прирости сумарно за періоди з 1 по 4.
Друзі, не хвилюйтеся, не переживайте. Кожен учасник отримає свій звіт з власним прорахунком та ціллю товарообороту на періоди з 1 по 4. Повторюсь, тут не ГО береться, так, а товарооборот до наступного учасника. Ці всі цифри, ці всі суми, друзі, ви обов'язково отримаєте у звітах, у розрахунках. Тож не переживайте. І як тільки ви отримаєте свої цифри, ви мерщій до виконання. Закатуємо рукавчики і мерщій до виконання. Тому що я вас знаю, ви дуже любите відтягувати такі моменти, так, і приступати до виконання з 2-го, а то й з 3-го періоду, і тоді вже буває, важко наздогнати тих, хто вже стартанув з 1-го періоду. А поїхати у подорож, я думаю, що хоче кожен. Тож, що отримують наші переможці? Це, друзі, відпочинок у готелі «Три сини та донька», 4 зірочки у Східниці. Отже, тут у нас проживання 3 дні, 2 ночі. Ми збираємося вже в Східниці, а вся детальна інформація буде вже ближче до справи, як то кажуть, так, завчасно у каналах компанії. Ставте вогнички у чаті, тому що програма дуже-дуже крута. Тож, будь ласка, вмикайтеся в неї уже з 1-го періоду. Тож, з 1-го періоду включаємося у всі програми. Завершення року – це ми підводимо підсумки, друзі, ми ставимо собі цілі на новий рік. Ви вже познайомилися з програмами, тож є куди дійсно зростати, є до чого прагнути, є чого досягати. Тож плануйте свої кроки по досягненню цілей. Використовуйте при цьому і програми, а для виконання програм використовуйте акції, до яких ми з вами зараз через хвилинку і підійдемо. А зараз я хотіла зробити таке оголошення. Хочу подякувати вам, друзі, за те, що ви обираєте джерелію та довіряєте нашій якості. Ми завжди, звісно, хочемо забезпечити вас якісним продуктом, створеним з любов'ю та турботою, і використовуємо при цьому високоякісні технологічні інгредієнти. У зв'язку зі зростанням цін на виробництво, на сировину, особливо на сировину та на логістику, ми, друзі, змушені переглянути ціни на нашу продукцію. Це рішення було прийнято після ретельного аналізу, щоб, звичайно, мінімізувати для вас вплив, для ваших клієнтів також вплив. Нові ціни вступлять у силу вже з 2-го періоду цього 25-го року, так? І вони дозволять нам продовжувати надавати вам якість продуктів на тому ж самому рівні і підтримувати, звісно, наші стандарти. Ми цінуємо вашу довіру і ваше розуміння, і впевнені, що ви з розумінням поставитесь до цього, і наша продукція і надалі для вас залишатиметься вибором номер 1. Для вас, наших відданих клієнтів, ми також підготували спеціальні пропозиції, щоб зробити перехід максимально комфортним. Так, а зараз переходимо до акційних пропозицій. Бо акції є інструментом залучення і нових партнерів та клієнтів, і за допомогою них ви легко можете рухати свій товарооборот завжди тільки догори і тим самим долучатися до мотиваційних програм, які ви щойно почули. І старі, які допрацьовують програми, і до нових програм 25-го року. Ну що ж, поїхали? Почався наш перший період, і саме на ньому ми акцентуємо увагу. Творимо історію разом. Саме з першого каталогу ми задаємо
так скажемо, вайб нового року. Тут багато свят, але ж і продажі ніхто не відміняв. Відповідно, саме час з початку року йти по поставлених цілях на 2025 рік. Тож творимо історію разом, створюємо настрій, збільшуємо лояльність наших клієнтів, так і зростаємо по нових статусах маркетинг-плану. Долучаємо цільову аудиторію, нову цільову аудиторію до компанії Джерелія. Згодні? Ну, якщо згодні, тоді поїхали, починаємо. Хочу вам нагадати, що у нас на сайті ви досі можете знайти наші круті новорічні товари. Яскраві, святкові – це те, що якраз треба для подарунку. Дівчата, ставте у чаті, хто вже купував наші спеціальні товари, поділіться відгуками, як вам такі товари на подарунок. Так, ну а це ще не все, бо маємо акційні пропозиції, з якими ваші подарунки, ваші оці красиві новорічні товари набудуть іще більше яскравості та джерелійності. В нас на сайті цього року неймовірна просто скриня подарунків до свят. Більше 90 запропонованих наборів для подарунку. Пишіть, будь ласка, чи всі вже придбали подарунки до свят? Якщо ще не всі придбали, то у вас є ще можливість ще декілька днів, щоб встигнути отримати до Нового року, а ми дуже швидко відправляємо. Ви знаєте, що сьогодні ви підтвердили замовлення, завтра воно вже їде у вас, і завтра чи післязавтра ви його вже отримали. Така швидкість є також нашою перевагою. Так, ну і, звісно, акції. Круті пропозиції, які дійсно можна запропонувати будь-кому. Дивіться, туш мінус 80%, парфуми за 99 гривень. Набір для зимового догляду виходить всього за 90 гривень, друзі. Тож долучаємось самостійно і долучаємо клієнтів до нових партнерів та нових партнерів. Так, ну і, звісно, наша новинка. Друзі, дуже багато партнерів на неї чекали, і ось вона вже може радувати наших клієнтів. Вона вже на вас чекає на сайті. Довгоочікуваний наш продукт, після використання якого є тільки одне питання. Чому його не було у мене раніше? Бо відчуття після використання цієї ензимної пудри, друзі, воно просто неймовірне. Бо результат ти бачиш одразу. Це той базовий продукт, без якого чиста сяюча шкіра, ну, просто неможливо, так? Бо дуже класний продукт. Ваша шкіра буде сяяти як ніколи. А зараз я хочу запросити Олену Мозріс, яка вам трохи розповість про нашу новинку. Олено? Дорогі партнери, добрий день. Я Олена Мозріс, експерт з продукції компанії Джерелія. Пару слов сьогодні буквально, але не можу одне розказати вже сьогодні, про нашу новинку в серії Skin Lab Brilliance. Це ензимна пудра для вмивання з вітаміном С. Ми про неї більш докладно поговоримо вже дуже скоро, вже 29 грудня в прямому етері. Запрошую всіх на цей етер. І дуже рекомендую до його початку вже купити пудру, бо будемо тестити, щоб протестити ця пудра. Вона просто всі наші бажання, все те, що ми від неї хотіли отримати, ми все отримали. Ніжніша, тонкодисперсна. Коли її розводиш водою, то дуже ніжну таку пінку вона образує. Вона чудово очищає, гладенька шкіра, чисті пори. При регулярному використанні буде і освітлювати, і тон вирівнювати, і омолоджувальну дію буде в неї. Але ви ж розумієте, що такий об'єм, така вага цієї ензимної пудри
що нею можна користуватися просто нескінченно, безкінечно, всією сім'єю. Ми поговоримо не тільки більш докладно на цьому етері, не тільки про те, яка вона цікава, що до неї входить, як нею, але користуватися, але я дам 13 способів її використання. І я скажу, що навіть якщо ви всією сім'єю будете всі 13 способів використовувати, вам і все одно вистачить дуже надовго, і всі отримуєте велике задоволення і велику користь. Тобто, давайте покупаємо, будемо тестити, будемо, може не всі одразу способи, але найбільш цікаві, будемо одразу і ви потім з великим задоволенням будете просто всім про неї розповідати і самі отримуєте велику користь і велике задоволення. Чекаю вас всіх на передноворічному етері про нашу нову чудову новинку. Дякую за увагу. До побачення. Дякую, Олено. Я впевнена, що всі мають прийти на ваш етер. Дуже багато цікавої інформації. Тож, партнери, чекаємо на ефір, правда? Ставте, будь ласка, вогники, хто обов'язково прийде на ефір послухати дуже цікаву інформацію від Олени Мозріс. Ну що, а на кінець я хочу привітати з Різдвом, яке ми вже вчора святкували, побажати миру та тепла у ваших домівках. І я кажу вам до зустрічі у 2025 році. А зараз запрошую до етеру засновника компанії Андрія Прокопенко. Дорога команда, наша джерелійна родина, щиро вітаю вас із найчарівнішими святами року, Різдвом Христовим і прийдешнім Новим роком. Нехай ці свята наповнять ваші оселі теплом, затишком і гармонією, а серця радістю, любов'ю та вірою у дива. Дякую кожному з вас за вашу невтомну працю, відданість і віру в нашу спільну справу. Разом, як єдина команда, ми досягаємо вершин і творимо майбутнє. Особлива подяка нашим захисникам і захисницям, які боронять наш мир та дають змогу жити, працювати і мріяти. Нехай Господь оберігає кожного з них і дарує сили на шляху до перемоги. Нехай прийдешній рік принесе вам нові можливості, натхнення для звершень та здійснення найзаповітніших мрій. Будьте щасливими, здоровими і наповнюйте світ навколо себе добром і світлом. З найкращими побажаннями від мене та всієї команди Джерелія.